Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. На календарі четвер, 28 листопада. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Чергова сесія Рівноради вирішувала житлові та соціальні проблеми. На засідання прийшло чимало людей, котрі скаржилися на відсутність пільг чи неправомірне виселення. Чи були вони почуті депутатами, деякі ще питання розглянули під час першого пленарного дня, знають наші журналісти. Питання перерозподілу бюджету та виділення землі учасникам АТО депутатам Рівноради довелось відкласти чи не на сам кінець через колосальну кількість звернень рівнян. Спершу активісти просили за бійців, які перебувають в АТО, адже тим військовим, що проживають в гуртожитках, але зараз знаходяться на сході, досі приходять комунальні рахунки. Вони знаходяться в зоні АТО, а фактично платять постійно кожен місяць за перебування, за комунальні послуги, за житло. Тому таке прохання до вас – створити механізм компенсації для тих військових, які в зоні АТО і фактично не є в тих кімнатах. Володимир Хомко запевнив, що це питання так чи інакше буде вирішене. Проте, якщо Міноборони не вживе ніяких заходів, їх присоромлять в усіх ЗМІ. Ну, погодьтесь, уже трохи достало ваше Міністерство оборони. Невже міністр оборони не може вирішити питання, що якщо він призвав своїх службовців в зону АТО, не збирати з них гроші в гуртожитку? Скажіть, ну це не абсурд? Ми вже все замість оборони купляємо. Ми купляємо прилад, ми зрозуміння до цього ставимося. Тому пропоную наступне. Написати звернення до міністра оборони, хай вирішить це питання. Якщо він не може, ми закриємо міським бюджетом, але напишемо про це в газету і в центральну пресу. Також звернулись до міського голови і вдови військовослужбовців. Жінки ще з часів незалежності України отримували пільги, котрих їх чомусь позбавили. Нема підстав було позбавлювати нас статуса і забирати пільги. Це з 90-го року нам держава надала такий соціальний захист. Чомусь в 2014 році тільки в Рівному позбавлена вдов військовослужбовців. Тому і такі питання от визникають про АТО і про другі питання. І чому в нашій країні порушують всі закони, всі права людей? Як запевнив міський голова, сьогодні цим питанням вже займається прокуратура. Надійшов запит прокуратури міста Рівно, підписаний безпосередньо міським прокурором, витребувати всі документи. Якщо зроблено щось не так, буде відповідати начальник управління соцзахисту. Якщо і вам буде ці пільги виплатити, як прокуратура скаже, так ми зробимо. Дали слово міській обранці і Ніні Реут. Жінку із її родиною через суди нещодавно виселили із квартири, ордер на яку видав ще колишній рівний льон. 17 листопада о 10-й годині без відома нас, без опіки органів, пройшло це виселення. Нам на роботу перезвонили, що наші речі вивозять. Ми з дочкою приїхали, квартира була пуста, понівечена, всі двері порізані, вибиті, все. Речей не було, все було в таких грязних мішках. А ось представники льонокомбінату стверджують, що у родини Реутів є свій будинок. Незважаючи на це, Олег Червенюк намагається розійти з ними мирно, пропонуючи гроші за квартиру, з якої їх виселили. Їм ці ордери тоді дала держава. Де ватрівний льон? Ватрівний льон на сьогодні ліквідований. Ці люди, 31 рік ми прожили. Ордери. Ці люди, які давали ці ордери в нежитловому приміщенні, досі живі. Знайдіть їх і хай вони дадуть цим людям кімнату в гуртожитку, яку вони їм, до речі, пропонували. За ордером їм належить житло в гуртожитку. Ні, нас але квартира, нас квартира фабрична 18-8. Шановні. Пані Реут, у мене копія вашого ордеру. Ви сфабрикували, кімната, я вам покажу. Шановні, дозвольте. На фабричній 18. Світлана, я дуже попрошу. Одну хвилинку. Значить, доручення створити робочу робочу комісію, залучити туди також представника водоканалу. Якщо потрібно, залучить юрист, прокуратура, так, я, наскільки розумію, прокуратура займається цією справою. Шість так? Років без води. Пане голово, так, і останнє. Так. На сьогодні і раніше Червонюк пропонує цій сім'ї, нічого не будучи їм винний, не він їм давав ці ордери. Він вже оплатив це приміщення. Пропонує їм на сьогодні 400 тисяч гривень. Ці люди вимагають в рази більше. На сьогодні, я знаю, йдеться про суму в 200 тисяч доларів. Розмірковували депутати Рівноради і про те, яким чином видати у місті земельні ділянки для учасників АТО та їх родин. Свої побажання висловили і рідні бійців. В першу чергу це сім'ї загиблих та їхні діти. Саме їхні діти, кожній дитині. Бо саме батько загинув, захищаючи цю землю, і ми вважаємо, що він цим здобув право кожної своїй дитині мати земельну ділянку. По-друге, це мають бути сім'ї,
бійці, яких отримали поранення. І по-третє, ми хотіли би захистити простих солдат, простих вояків, які завжди йдуть на передовій. То якщо вони на передовій там, то хай вони будуть на передовій і тут. Аби до весни учасники АТО отримали земельні ділянки та відповідні документи, у Рівній Раді створили тимчасову комісію з вибору та розподілу земельних ділянок для учасників АТО. Обговорили депутати і перерозподіл цьогорічного бюджету. Зменшили депутати видатки по благоустрою на 640 тисяч гривень. Ці гроші вони спрямували на теплові мережі. Такі фінансові ротації не усі депутати підтримали. Насправді зараз в країні дуже критична ситуація через те, що місцевим бюджетом, те, що міста заробляють, з центру не повертаються кошти і вони зависають в казначействах. І це надзвичайно велика проблема. І захищення статті, це на зарплати просто немає коштів. Але мені дивно, коли сьогодні Рівненська міська рада голосує за рішення і передає приватним структурам, зокрема, теплопостачальному приватному підприємству, яке надає тепло, дає 600 тисяч гривень для цієї структури. В цей час, коли тарифи збільшуються, в цей час, коли рік тому назад депутати і чиновники передали приватне підприємство, теплопостачальне підприємство в приватні руки, вони починають фінансувати це приватне підприємство. Більш глобальні ж зміни до цьогорічного бюджету депутати Рівнеради будуть приймати вже після відповідних рішень новообраного парламенту. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Сектор дав правоохоронцям декілька днів, аби закрити наркопритон. Він, за інформацією правих, діє на вулиці Струтинської. Якщо ж міліція їх прохання проігнорує, діяти будуть самі. Якщо цього не буде зроблено, ми поступимо так само, як наші друзі поступили в Херсоні. Закрити цей наркопритон. І дуже просили вашу службу, в першу чергу та, що контролює обіг наркотиків у Рівненській області, звернути на це увагу. Якщо ви на це не звернете, ми звернемо самі увагу. Важка доля безхатченків. Чи виселять їх на мороз, коли договір оренди на приміщення закінчиться? Це питання теж вирішували на сесії міської ради. Нагадаємо, конфлікт між мешканцями будинку на Кавказькій 15 та представниками благодійного фонду «Відвага», в якому проживають безхатченки, триває вже кілька років. Чи вдалося цього разу розставити усі крапки над «і»? Дізнаєтесь наступного сюжету. Вже вкотре піднімають на сесії конфліктне питання, пов'язане з функціонуванням благодійного фонду «Відвага». Мешканці прилеглих будинків проти сусідства з безхатченками, які перебувають там, і просять переселити цю громаду. Нині закінчується договір оренди на приміщення, тож на минулій сесії міський голова дав доручення створити депутатську комісію, яка займалася вивченням цього питання. В результаті висновок такий. Комісія не вбачає необхідності продовжувати договір оренди номер 1989 від 24 січня 2012 року підвального приміщення будинку 15 по вулиці Кавказькій між управлінням комунальною власністю виконкому міської ради та обласним благодійним фондом «Відвага». Друге, пропонувати управлінню комунальною власністю відмовити орендареві в продовженні договору оренди. Представники депутатської комісії не лише згадують про скарги мешканців будинку, а й описують умови, в яких живуть безхатченки. Стіни підвалу повністю вражені грибком. Через відсутність вікон і вентиляції дихати там доволі важко. В підвалі облаштовані пральня, туалет і душова. Встановлено 3 електроплити для готування їжі, 2 з яких встановлені не на кухні, а в окремому невеличкому приміщенні, в якому на момент огляду йшов ремонт. На моє прохання надати дозвільні листи від служби пожежної безпеки та санітарно-епідеміологічної служби на експлуатацію електроплит, пральні, душової, туалету. Пан Гукасян таких дозволів не надав. До сесійної зали директор фонду «Відвага» Сано Гукасян прийшов не сам, а з безхатченками, які благали не викидати їх на вулицю. Я хочу вам сказати, звернутися до вас просто як до батьків. Мені тільки 25 років. Я з 15 років на вулицю. Я ходила голодна-холодна. Я просто нікому не надо, ніякій владі. Понімаєте, я прошу вас допомоги продовжити оренду, тому що на зиму немає куди, і на вокзалах гонять, скрізь гонять, понімаєте? І на сьогоднішній день, друзі, у нас живе 17 таких людей, 13 мужчин і 4 жінки. Це люди, яким нема куди фактично йти. На захист мешканців, які проти такого сусідства, стають деякі депутати. Будинку нехай 100 сімей в цьому будинку.
вони кожен купили собі квартиру. Тобто вони є власниками одиниць в цій квартирі. А далі йде висновок. Значить, по суті, номінально вони власники будинку. Ну скільки це буде продовжуватися? Що живе громада, це ж теж громада. Живе громада, і в неї ніхто не питає, кого до неї доселять. Приміщення для відваги все ж підшукали, зізнається згодом міський голова. Де саме воно знаходиться, поки тримає в секреті. А ще запевняє журналістів, без хатчинки на зимовий період на вулиці не залишиться. Домовився з обласною адміністрацією про 20 місць на Дубінській, і вони чекають моєго звернення. Тобто в гіршому варіанті вони підуть туди. Але там є дійсно вимоги. Вони хочуть, щоб там була церква. Розумієте, на Дубінській церкви не буде. Ну, це справа делікатна, бо є різні конфесії і так далі. Ну, держава не може в це втручатися. Ні держава, ні комунальний орган. Це релігія, це справа чисто своя приватна. Договір оренди на приміщення відваги закінчується 23 грудня. Проте міський голова припускає, що мешканці можуть дати безхатченкам ще трохи часу на спакування речей, хоча б до весни. Ірина Мороз, Владислав Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. До зими не дотерпів. Головний комунальник Рівного В'ячеслав Бережнюк написав заяву на звільнення. Очільником ЖКГ він пропрацював понад рік. Нині на його місце двоє претендентів і обидва комунальники. Проте імен міський голова Володимир Хомко називати не поспішає. Роботою ж Бережнюка залишився невдоволений. Каже, планував його звільнити і сам. Прийняв рішення про те, що він буде звільнений. Я раніше. Я чекав, коли він вийде з лікарняного. Ініціатива була його, але він відчував, що він просто працювати не зможе. Треба людина досвідчена в цій сфері. Повірте, там треба хоча б людина досвідчена хоча б в тому плані, щоб не підписати якусь дурниці. Бо документів підписується щоденно багато. УБС звідти не вилазить, прокуратура звідти не вилазить. Тому треба досвідчену хоча б, щоб не сісти в тюрму. На Рівненщині впроваджують проєкт ОБСЄ з протидії торгівлі людьми, в рамках якого планують виявляти, ідентифікувати та надавати допомогу постраждалим упродовж 5 років. Ці та інші заходи реалізують в рамках українсько-канадського проєкту у 13 областях України за 3 напрямками навчання представників держструктур, інформаційні кампанії та створення команди тренерів, повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Україна перетвориться в руїну, якщо країною і надалі продовжить правити олігархічний клан. Система змінам піддається неохоче, але громада повинна дотиснути. Інакше найближчі 50 років добробуту і процвітання нам не бачити. У цьому переконаний відомий український політолог Олег Соскін. Сьогодні він побував із лекції у Національному університеті водного господарства та природокористування. Подробиці у наступному сюжеті. Настав час змінити соціально-економічну модель країни, переконаний директор Інституту трансформації суспільства Олег Соскін. Із паразитичним капіталізмом потрібно покінчити. Натомість впровадити європейську модель демократичного устрою. Треба змінити розподіл додаткової вартості, яка створюється всіма громадянами України. Зараз її привласнюють мільярдери, а її треба передати в руки пересічних українців. За такої системи влади, запевняє Олег Соскін, країна почне квітнути на очах. Вже за рік другий нове життя гарантовано. Позитивні зрушення почнуться протягом року. Отже, ну, максимум за 2 роки Україна постане як інша держава, де люди будуть самі господарями свого, власно кажучи, життя через те, що вони будуть, їм буде залишатись мінімум 70%, 75% того доходу, який вони створили. Проте, якщо українці втратять свій шанс змінити систему влади, руїни не уникнути, переконаний Олег Соскін. Кожна невдала спроба відбудувати свою державу і передати доход в руки громадян завершувалась добою руїни, починає з Богдана Хмельницького. Поділитися своїми думками зі студентством національного університету водного господарства та природокористування Олег Соскін приїхав на запрошення ректорату. Зі свого боку, у виші співпрацювати тут планують і надалі. Ми маємо великий інтерес у розвитку співпраці між нашим закладом, взагалі між регіоном і Інститутом трансформації суспільства і афілійованими з ним інституціями для того, щоб якимось чином
надати нового поштовху змінам в системі вищої освіти регіону, змінам в системі управління регіоном і багатьох інших питаннях, які зараз є злободи. На зустрічі були присутні не лише студенти, а й викладачі. Після лекції Олега Соскіна вони його просто засипали питаннями щодо того, як змінити країну і коли ми почнемо жити краще. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. Мінкультури підтримало ініціативу Рівненщини щодо меморандуму про єдину українську помісну православну церкву. На адресу Рівненської облдержадміністрації надійшов лист з підписом міністра культури Євгена Нищука, в якому йдеться, цитую, «Цей історичний факт підписання чинними ієрархами церков Рівненщини спільного офіційного документу має знаменувати нову сторінку як взаємовідносин церкви і держави, так і православних церков, які мають спільне коріння від Володимирового хрещення. Окрім того, в Мінкультурі переконані, що цей меморандум заслуговує на те, аби стати предметом ретельної уваги та обговорення під час наступного засідання Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій України. На сьогодні ж це всі новини. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мужності та оптимізму вам. Побачимось.